Мої вітання. Вівторок, 12.04. І сьогодні буде... Сьогодні їду моніторити насіннєвий магазин, так як ви мені радили в коментарях, що в будь-якому насіннєвому магазині, там де продають насіння, засоби захисту рослин, там має бути крапельне зрошення. Їду я сьогодні і буду його моніторити, але спочатку... Я їду сьогодні ще в поліклініку, не знаю, коли я вийду з неї, не знаю, яка там черга, чи буду я стояти, чи не буду. 12.04, того що, може ви думаєте, що в поліклініку треба з самого ранку йти. Просто сьогодні вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, в мене дуже насичені дні. Все по графіку, все по розпорядку, потрібно все встигнути. От, а понеділок і вівторок в мене такі дні... Без графіку і без розпорядку. Коли встав, коли встиг, що встиг. Я на ті дні нічого не планую, хіба щось виривається таке. От. Тому їду так пізно. Чому в поліклініку? Тому що от після ковіду ще тягнуться в мене проблеми зі здоров'ям. Різні труднощі, які заважають нормально жити, функціонувати нормально, ходити просто нормально, чи десь сидіти, чи щось робити, чи їхати. От, і поїхав туди, направили туди, поїхав туди, направили туди. Знаєте, як то буває? Просто я то все не дуже хочу розказувати, тому що воно таке, що, ну, я не люблю сам такого дивитися. Хочеться дивитися щось позитивне, а негативу і свого вистачає кожній людині в своєму житті, ще чужий дивитися. От, то я таке... Тільки щось веселе, от як я розказував, що там було в реєстратурі, як мене розсмішили, от таке щось, може, буду розказувати. От, а так, то займаюся зараз здоров'ям. Ну і після того їду в насіннєвий магазин, як я вже казав. Потім треба заправитися обов'язково, бо ж скоро поїду на Полтаву. І що? І сьогодні в нас плюсова температура, плюс 2,5 градуси за бортом. Треба буде помити автомобіль, бо так далі жити вже не можна. Якщо я нічого в насіннєвому тут в нашому не знайду, тоді буду дивитися десь в інших містах. В Лубнах, в Полтаві. От. Спиняє мене цікаво. В центрі міста стоїть, спиняє, куди він хоче їхати. Я ж повертаю, от зараз мені ще метрів 500 проїхати. І що я казав? А, тоді буду моніторити той крапельне зрошення, ті всі штуки. Я вже в інтернеті подивився, так зрозумів, що я його зроблю сам. Нема нічого там такого складного, тільки, можливо, мені не вистачить інструментів, тому що в мене нема ніяких інструментів. Також треба подивитися мотоблока, вже теж моніторимо з Іванкою, якого купляти, тому що, звісно, не хотілося б, ну але, і що, кого ти будеш просити, не знаєш так сильно нікого. От. І я думаю, якби я мав мотоблока і мене хтось просив щось робити, ну то не є якийсь заробіток, ходити ним щось робити, заробляти. Так само, мабуть, і кожен думає. От. А треба мати своє, тому що коли буде дозволяти час, погода, коли буде бажання і натхнення, треба буде в тому малинникові щось працювати. Тому зараз придивляємося такі першочергові цілі. Це крапельне зрошення і мотоблок. Під'їжджаю я вже, потім вийду, то далі буду розказувати. Вийшов я вже з поліклініки. І їду в насіннєвий магазин. В насіннєвому все буде зараз дуже цікаво. Тільки пропустимо автомобільчики. І будемо дивитися, що там є. Яке там є насіння. Яке там є крапельне зрошення, саме головне. В поліклініці добре, тому що є кілька лікарів. Одного, як сказати, ну от, одної назви. Пішов до одного, черга, і каже, я вже не при... вже казав, щоб, ну люди кажуть, вже казав не займати чергу того, що робочий день закінчується. Пішов в реєстратуру, кажу, дайте до когось іншого.
Дали. Опа, чуть не проїхав. Так, ззаду нікого нема. І все, швиденько в поліклініці вирішив. Я навіть не думав, що так швиденько буває. Так, це що? Це ветеринарна аптека. А десь тут має бути... А вон якийсь дача, сад, город, але там щось... Нічого нема, признаків життя. А во ще є магазин. Захист рослин. Оце єдиний магазин. Зараз свічки на ньому пише. Свічки. Писало би крапельне зрошення. На дверях табличка така пише. Свічки. А, він... Тут я, навірно, буду мішати. 100% я тут буду мішати. А може не буду. Ладно. Певно, що буду. Так, що ж робити? Ладно, виключаюсь, бо то вам довго буде. Захист рослин. Закрито. Треба помити автівочку. Одна з задач на сьогодні – помити. А то вже так виглядає. Ну що ж, нема тут таких магазинів якихось великих, профільних таких, щоб тут і крапельне зрошення, і все було. В принципі, я не знаю, може бути в якихось непрофільних, просто там, де такий, ну, багато всього є там для дому різного, там, де і пилки продаються, і держаки, от може отам всяке таке ще може бути. Може туди поїхати, чи в якихось будівельних, але навряд чи. Хоча, якщо є попит, а нема пропозиції, то цю пропозицію хтось задовільняє, бо на цьому можна заробити. Десь вона має бути, ну а тут магазин закритий, я колись тут був, тут тільки насіння, там отакі от всякі різні засоби захисту рослин. Багато всього нема. Тому найімовірніше, що я буду крапельне зрошення замовляти по інтернеті. Або, як поїду в Полтаву, десь сьогодні в нас що, вівторок, не знаю, чи цього тижня поїду, чи на початку наступного тижня, якщо все буде добре, то поїду. І дивлячись від того, на яку годину там запишуся, можливо, я ще там промоніторю оті магазини, подивлюся спочатку, де вони там є в Полтаві, і зайду в один чи два, кілька магазинів, подивлюся, які ціни. І якщо все буде, так на що мені ще за доставку платити? Якщо нормальний консультант попадеться такий, що, знаєте, як то буває, часом дзвониш, дзвониш, і тобі просто кажуть факти. Коштує стільки, довжина така, то і ще там, і все. А чому так, а яке краще для моєї ситуації? Або не знають, або не мають бажання розказувати. От якщо попадеться там нормальний якийсь консультант в тих магазинах в Полтаві, якщо я в них попаду, я відразу там і куплю. Хто буде мені добре все рекомендувати, давати якісь поради, задавати запитання, які будуть мене наштовхувати на якийсь правильний хід думок, про які я сам не міг здогадатися. От, там і куплю. Якщо ні, тоді буду замовляти по інтернеті. В кілька магазинів позвоню, поспілкуюсь, розкажу так і так. От, замовлю собі. А що там замовляти? Чим більше вже тих роликів дивлюсь, як монтувати, тим більше ви пишете коментарі, що там нема нічого сложного. Та й все буде гаразд. Все, з грибінкою зрозуміло. Нема тут крапельного зрошення, потрібно його десь в іншому місті купити, значить їдемо десь в інше місце. Треба мені сьогодні заправитись і помити автомобіль. Але перед тим ще є кілька місць, в які треба заїхати. О, Аврора, треба сюди зайти. Ну все. Все, тепер направляємося на заправку. Я був здивований, коли їхав, побачив, що бензин на заправці знову подешевшав. Я вже був здивований минулого разу і позаминулого разу. Кожних кілька тижнів дешевшає бензин на 1 гривню. З чим це пов'язано? Поки що не знаю, але... Якраз так співпадає, що коли мені треба черговий раз заправитися, дешевше є бензин.
Нормально. Зараз ми їдемо, заправимося. Маю помити машину, але я не в тій куртці знав, щоб мити машину. Передінуся в стару одежу і тоді поїду, помию гарненько машину. І сьогодні вже буду знати, якого числа я поїду на Полтаву і, відповідно, треба шукати пасажирів, щоб компенсувати пальне. Тут таке перехрестя таке, часто валяється пластик побитий, кусочки, скло, тому що погана видимість. Треба крутити головою 100 раз, бо дуже погана видимість, особливо звідси, де я виїжджаю. Як їхати з тої сторони, то там нормально видно. Так, і що в нас тут робиться? 95-й. 50 гривень 99 копійок. Заїжджаємо. Сподіваюсь, тут є світло, є інтернет, щоб пішли всі знижки, всі акції. Це не кінцева ціна. Отак, то, що на стелі написано, то ще можна віднімати гривню або 2 гривні. Завжди є якісь акції на заправках, знижки. Ну, але якщо вже на стелі подешевшало, то, відповідно, воно точно подешевшало. Йду розбиратися, що там, як, по якому. Вийду, розкажу. Класно зараз, не переплутаєш, всі 95-й. Можна червоний брати, можна зелений, тільки той про дорожчий. Я беру зелений, мені той кольор більше подобається. Пістолеті є два положення, можна зафіксувати оцею штучкою, лапкою. Я зафіксовую на меншому, бо коли йдеш, зафіксовуєш на самому сильному, то воно може вистрелити під великим тиском. А прийшов, можна додати. От зараз так тече помаленьку, якщо я додаю, воно тече скоріше. Побачимо, скільки поміститься. Літрів 25 має поміститися. Літрів помістилося, вибило якраз 30 літрів, ну ще до 30, все, виймаємо. Так, на колонці на табло 1529,70, а реально я заплатив 1484 гривні 70 копійок, там щось 45, чи скільки там гривень знижки пішло, плюс то, що розраховувався картою Монобанку, кешбек пішов 22 гривні там з копійками. Тобто 1.5% з суми оцієї 1484. Кешбек хороший на заправках 1.5%. Ну і на продукти 1%. Хто хоче картку Монобанк, посилання буде в описі цього відео. Можете собі також так само, хто ще не має. І відразу, якщо за тим посиланням оформите картку, то будете 50 гривень мати ви і 50 я. Так, їдемо далі. Їду передіватися, їду мити, готувати машину до поїздки на Полтаву. Передягнувся я в відповідний одяг, перекусив і їду я мити автомобіль. Я от собі їду і думаю, що по-любому забувся б гроші на мойку. По-любому забувся. Чому? Тому що, ну, привик користуватися телефоном, пік-пік. І все готово. От. А на митці треба там готівку. Але я завжди там такий по 5 і по 10 гривень. Два номінали купюри. 5 і 10 гривень. Я ніколи їх не витрачаю. Ну хіба в якихось таких екстрених випадках. А так я всі збираю. Для того, щоб використовувати їх на митці. І вони завжди в мене є. При собі. Ну в автомобілі. Получається, і якось так, ну, не шкода тих грошей, бо ти не знаєш, коли ти їх зібрав, коли ти їх поклав.
може десь літом, а зараз зима. От. І ніколи їх не забудеся, вони завжди є при тобі. Хочу помити і попилососити. Не знаю, тут пилосос деколи працює, деколи не працює, чи робить, як правильно казати. До речі, чув, що працюють люди, а якщо то якась машина, треба казати робить. Точно не знаю, як правильно українською. Так, помию зараз, і все буде гарненько, чисто і ароматно. Скільки вам вистачає грошей, щоб помити машину? Мені колись, 2 роки тому, вистачало 30-35 гривень, а зараз 55 приблизно вистачає. Я думаю, зараз теж візьму собі 55 гривень з собою в кишеню і вкладуся в них. Ні, візьму трохи більше, бо вдруг не вкладуся. А ще буває так, що якусь купюру там не хоче приймати, треба поміняти. Треба брати з собою в кишеню більше. Наприклад, візьму 10, 20, 30, 40, десятками візьму. І візьму 1, 2, 3, 4, 5, 6, п'ятерками. 7 візьму п'ятерками, а то вони якісь такі пом'яті, вдруг їх не буде приймати. А ті назад сховаємо. Так, переді мною ще бус там миється. Зараз він вийде, буду заїжджати я. Зима, сьогодні вівторок. Ну, немає ніяких таких, якихось таких величезних причин, щоб всі масово мили автомобілі. Але є черга на автомийці, тому що от ми зловили плюсову температуру, в мороз же ж не будеш мити, а зараз температура плюсова. А, плюс ще й дощ іде. В дощ так не стараються ж водії мити автомобіль, тому що він швидко виможеться, але зараз черга є. Переді мною одна машина від'їхала, зараз миється, і за мною вже приїхала одна машина стоїть, і я. Тому що на дворі плюс, і всі от той момент використовують, щоб помити свій автомобільчик. Заїжджаємо. Буси довго миються. Треба добре відмити. Зараз потремо, потім змиємо. О, тепер інакший вигляд. Тепер все по-інакшому. Класно. Ну що, вгадали, за скільки можна помити машину на митці самообслуговування? Як ви думаєте, скільки мені пішло? Так, перше я закинув 20-ку, це я трошки помилився. Завжди закидаю 10-ку, але вже давно мив машину, зима, зимою морози, осінню. І щось помилився, забув, закинув 20-ку на піну відразу, а треба було 10-ки, вистачає. Я думаю, не кінчається і не кінчається, піню. Ну так класно попінив, ще ніколи у нас тільки піни на собі не бачила. 20 гривень, потім 25 гривень холодною водою змити і 15 гривень осмосом. І того разом вийшло 20, 25 – це 45, і 15 – 60 гривень. А мало би бути 50. Я просто на 10 гривень помилився, що закинув. І от такий лайфхак. Дехто відразу закидає, от там жіночка прийшла, каже, научите користуватися, бо я не вмію, мені завжди миють. Каже, я даю 100 гривень, вони миють на 50. Научу, я їй показав. Ну, вона відразу 70 закинула. От. А машинка в неї маленька. І, ну, вона могла б помити цю машинку теж, якщо б так економно, і робити це не перший раз, гривень за 40, 45, за 40 даже. А вона 70 відразу туди запихнула. І тоді треба бігти, нажимати стоп, там, брати іншого пістолета, то все гроші. Тому така лазівка, лайфхак українською буде лазівка, мені здається, тому що, ну, такий, це
закидати по стільки грошей, от там на кожну операцію окремо закидати. Ти собі вже знаєш, ага, сюди треба 10 гривень, сюди там 25 гривень і сюди 15 гривень. І все, у тебе завжди буде фіксовано. А якщо всі зразу запихну, вони потім вже не вилізуть, ті гроші. Так що така лазівочка на миті самообслуговування. Попилососити не вдалося, тут стоїть пилосос, але він не працює, тут нема даже шланга. Колись був шланг, але він купюри не брав, всі випльовував назад. Тому вони... Тут є такий, що працює, от, і він виносить іншого пилососа. Там 20 гривень платиш і пилососиш. На сьогодні десь його нема, тому попилососити не вдалося. А взагалі треба було помити автівочку, бо була вже дуже брудна. І записався я на вівторок їхати в Полтаву, там робити три процедури. Ну, може, з медичної, так якщо говорити медичною термінологією, це називається, може, не процедури, але три штуки там мені треба всяких зробити, я кажу, процедури. От. Їду в Полтаву, зроблю все то за один день, тому що в приватній клініці буду це робити. Обдзвонив дві приватних клініки, в одній там, ну, так як я розказував за тих консультантів, що щось продають, так якось бігом-бігом, нас того нема, якийсь, так як будь-то, ну, я якось, як... Подзвонив, як будь-то, ну, щось не по темі їх питаю, нагружаю. Хоч там і дешевше все. Дешевше, але немає однієї процедури, той, ту, яку мені потрібно. Вони не роблять там, в тій клініці. Тому їду і відгуки почитав. За ту дешевшу, кажуть, там даже було так, що приїжджаєш, а потім, кажуть, дорожче. Спочатку було дешевше, потім дорожче. От. Їду в ту дорожчу клініку, але там по відгуках, ну, всім все подобалось, і вже по кілька раз там були. Ну, і плюс, що там всі три ті штуки, які мені потрібно, зроблять одночасно за один день. А так би мені прийшлось туди-сюди десь щось шукати, ну, то таке. І от вже там по часу мені розписали, тому не знаю, наскільки мені вдасться в Полтаві там шукати якісь магазини. Може і встигну ще, а може і не встигну. Якщо не встигну, ну, це вже січень у нас закінчується, на початку лютому буду замовляти в інтернеті все, що мені треба. Ну все, машинка чиста, дату знаю, значить будемо створювати поїздку в Блаблакарі. Про все розкажу, про той досвід, яких пасажирів буду везти і як то все, чим закінчилося. Може й походимо там по таких спеціалізованих магазинах, які нам треба, може й ні, побачимо по часі, я вже казав. Так що дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на канал, скоро весна, буде якийсь рух на каналі. От є різні ще ідеї, може якісь сюрпризи вас чекають, тих, хто підписаний на каналі. До нових зустрічей!